вас радісний день. Господь Бог поєднав ваші любі серця, тож нехай б'ються вони рівно і злагоджено. Через усе Богом дане вам сімейне життя. Скільки років вам прожити, ми не будемо рахувати. У чудовий день весілля тільки хочу побажати, аби ви не сумували, ні про що не жалкували. Мали долю, мали сина, щоб міцна була родина, аби горечка не знали і цей день не забували. Вам в парі судилося стати та вишивали щастям рушни, тож вірність свою і кохання ви зберігайте весь вік. А ті обручки, що наділи, щоб зберегти ви їх зуміли, як знак поєднання святого до весілля золотого. Хай ваша молодість ніколи не минає, і не минають щастя, радість і добро. Хай вічними гостями дім ваш заселяють злагода і двох сердець тепло. Хай день прекрасний вашого весілля усе розквітне залюбки. Вітаю вас, весь світ і все довкілля, що вже побрались милі голубки. Пливіть разом у море пар безмежних, даріть завжди багато ніжних слів і збережіть свою любов і незалежність від цих негод і від сумних дощів. Неба безхмарного, настрою гарного, щастя без ліку і довгого, довгого.